Перед нагородженням священики помолилися за військовослужбовців, які загинули під час російсько-української війни. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя. Першу нагороду отримала мати військового, який 6 років тому загинув на сході України, Мирослава Питак. Їй вручили орден княгині Ольги 3-го ступеня за те, що у 2017 році жінка створила громадську організацію «Єдина родина Тернопільщини». Ця організація займається підтримкою родин загиблих бійців, розповіла жінка. Об'єдналися для того, щоб допомагати одне одному, щоб підтримувати одне одного. Я думаю, що цей орден не тільки це моя нагорода, а нагорода всіх родин загиблих нашої Тернопільщини. Відзнаки вручили також військовослужбовцю Віктору Голодюку. Чоловік каже, у лавах Збройних сил України понад 20 років. Звичайно, дуже багато цікавих моментів проходження військової служби, але найбільш трагічною сторінкою в наш час стала ця неоголошена війна. І найбільше я шкодую за те, що скільки побратимів втратив в нерівному бою. Також сьогодні нагородили волонтерів. Серед тих, хто отримав нагороду, 18-річна Катерина Марцюк. Дівчина каже, рік працює волонтеркою у товаристві Червоного Христа. Я лідер волонтерів, працюю в декількох напрямках. У нас їх дуже багато, безпосередньо десь 12 штук. Це перша допомога. Волонтерити не важко, волонтерство – це як стиль життя. Просто ти приходиш, ти цим гориш, відповідно, це не викликає в тебе якоїсь надмірної втоми і тому подібне. Це дійсно як стиль життя. Леся Придоус, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.